Новий керівник Одеської митниці Денис Пудрик, призначений 25 серпня цього року виконуючим обов'язки голови відомства, піддався інформаційним атакам. За словами чиновника, одразу після отримання цієї посади через деякі ЗМІ його почали звинувачувати та критикувати. Мене успокоїть факт в тому, що поважні політики, такі як Михайло Саакашвілі, Юрій Бутусов, теж виказують критику мою адресу. Я думаю, що це питання в тому, що вони донесли якусь неправдиву інформацію стосовно мене. Хочу запевнити усіх громадян, усіх суб'єктів ЗЕД, митних брокерів, своїх колег-митників, що я прийшов наводити порядок. Денис Пудрик каже, що незважаючи на майже тижневий термін перебування на посаді очільника відомства, він вже почав боротися з контрабандою на митниці. Через це потрапив під замовні інформатаки та шквал безпідставної критики. Тим не менш, курс на боротьбу з так званими тюнівиками та хабарниками Денис Пудрик не змінить. Різні там контрабанди формування, імена їх ми всі знаємо, контролюють практично усі процеси. Після того, як почав розбиратися з ними, почалася ця волна. Я хочу вас запевнити, що і казати тим людям, які заказують ці репортажі сумнівні і неправдиві, що я все одно буду робити свою справу. Я все одно буду боротися з контрабандою, буду боротися з наповненням бюджету, за захист економічних інтересів України. Мене не злякає ваша волна. Я вас запевняю в цьому відверто. І хочу казати, що ми йдемо крок за кроком. Буде наступний крок, я думаю, буде ще більше інтернет-атаки. Якщо ви, шановні громадяни, мене підтримуєте, я думаю, що я зможу навести порядок на Одеській митниці. Чиновник заявив, що повністю підтримує реформу митних органів та готовий до оновлення принципів роботи відомства. Звинувачення в саботажі цих змін безпідставні. За керівництва Дениса Пудрика, Одеська митниця у серпні змогла виконати план бюджетних надходжень на 103%. І це тільки початок, запевняє голова. Вже після повноцінного строку роботи чиновник готовий відзвітувати перед громадськістю та розказати про хід реформи Одеської митниці.